памперси купив. Не купив. Ну, машину забрав. Та забрав. Та коли купиш? Та потім купим ти памперси. Чуєш? Де твоя сумка? Яка сумка? Ну, та торба, що ти в пологові збирала. А що, ти хтось народжує? У тих в мене стара родяча. Тобі вже в лікарню треба. Що ти маєш? Ти в яку лікарню? Після родів цицьки підростуть. Давай, давай, собирайся. Та на кучері свої подивися. Іра, поїхала. Я домовився в лікарні. Треба їхати, нас чекають. Давай, давай, скоріше. Куди поїхала, Толя? На, одягайся і поїхала. Куди поїхали? На ту сторону, там, де нема війни, блядь. Иностранцы. Ну да. Аня! Как так?